Нью-Йорку почалася 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН. У перші дні роботи делегати будуть вирішувати здебільшого процедурні питання, пов'язані з розподілом пунктів порядку денного за шістьма основними комітетами асамблеї. На відкритті нової сесії виступив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Він привітав зі вступу на посаду нового президента Генасамблеї нігерійця Тіджані Мухаммада Банде. Останній пообіцяв приділяти пріоритетну увагу питанням миру та безпеки, зокрема запобіганню і вирішенню конфліктів, а також просуванню справедливого економічного і соціального порядку. Уже за тиждень, 24 вересня, почнуться загальні дебати, перед учасниками яких виступлять 97 глав держав, 5 віце-президентів, 46 очільників урядів і 38 міністрів. Додамо, що 23 вересня в Нью-Йорк вирушить і президент України Володимир Зеленський. Там він зустрінеться зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. У Південній Кореї вперше зафіксували спалах африканської чуми свиней. Смертоносний вірус почав поширюватися на свиноферми в місті Пхаджу, яке розташоване поруч з кордоном із КНДР. Міністерство сільського господарства країни підвищило рівень загрози до максимальної позначки. 17 сентября 2019 года в 6:30 утра в стране официально подтверждена вспышка африканской чумы свиней. Міністр сільського господарства Південної Кореї сказав під час брифінгу, що забою підлягає приблизно 4 тисячі тварин. Міністерство сільського господарства приложит все усилия, чтобы остановить распространение африканской чумы свиней путем дезинфекционных мер. Раніше в травні про перший спалах африканської чуми свиней також повідомила влада Північної Кореї. Це захворювання дуже заразне, і смертність від нього може сягати 100%. Воно вражає домашніх свиней та диких кабанів і може передаватися через кліщів або безпосередній контакт між тваринами. Наразі вакцини проти вірусу немає, тому забою підлягають усі свині в осередку, а також у радіусі 20 кілометрів від нього. Для людини африканська чума свиней не є небезпечною. Дублінські паби завжди були родзинкою міста і приваблювали тисячі туристів. У них можна спробувати справжні ірландські віскі або легендарне пиво Гіннес. Але ірландці тепер дедалі більше долучаються до здорового способу життя. Багато людей або відмовляються від алкоголю взагалі, або починають пити дуже мало. Статистика говорить, що з 2001 по 2017 рік споживання спиртного в країні скоротилося на 23%. А безалкогольне пиво – найдинамічніший сектор ірландської сфери напоїв. У популярному в Дубліні пабі Копінга Роу тепер пропонують моктейлі. Вони повторюють уже давно знайомі напої, але без жодної краплі спиртного. Ось інгредієнти одного з таких моктейлів – листя базиліка, квіти бузини, агава і яблучний сік. Інший має у складі сироп із ревеню, грейпфрут, коріандр і тонік. В начале 2019 года для ресторанов и баров стало важным предлагать безалкогольные варианты в своих меню, особенно учитывая, что каждый хочет начать год со здорового рывка. Раніше противники спиртного здебільшого задовольнялися солодкими газовими напоями або просто водою. Однак тепер заклади визначають, що клієнтам більше до вподоби коктейлі. Один бар у Дубліні пішов ще далі. Virgin Mary відкрився в травні цього року, і в ньому взагалі не знайти алкоголю. Крім цього, тут усе так само, як у звичайному пабі. Працює заклад із 4 до 11 вечора. Ми не призиваємо вас не пити. Ми говоримо, що на передовій цього культурного здвига в сторону більш розумного відношення к себе лежить то, що ви потребляєте. Відвідувачі пабу впевнені, що це вдалий час для такого закладу. Хорошо, когда можно пообщаться с людьми, увидеть друзей, пойти на свидание или пообедать. Но не всегда хорошо, когда перебираешь лишнего. У найближчого майбутньому в місті, як очікується, з'явиться ще більше таких пабів.